Нещодавно я, як мешканка Осокорків, побачила на станції дивну чорну плівку. Проте виявилось, що вона тут не просто так. На станції підземки працюють художники. Аби не забруднити вікон, на склі зробили наліпки. 8 художників з різних кінців світу створюють мурали внутрі станції метро, которые в конечном итоге должны соединиться в один целостный рисунок. Каждая работа несет определенную смысловую нагрузку, в той или иной мере связанную с Украиной. Свою работу над малюнками вже розпочали митці з Бельгії та Бразилії. Працюють вони вночі, коли потяги вже не їздять. Цей малюнок має чорно-сіре тло. Ідею я взяв із реальної фотографії українського міста Авдіївки. Я чув від організаторів, що на це місто впала бомба під час війни. І це немов дитина знайшла фото в коробці і намалювала поверх, який би вигляд мав її ідеальний світ. Увесь мій проект про мир. Мій підхід до нього – застосовувати музику як університет. Мову. Зруйнований ландшафт, немов місто роздирають. Музиканти грають разом, вони з різних культур, а також тут є піаніно, прообраз із Майдану. Прилітає з Іспанії художник, на наступній тиждень з Австралії, і потім ще Швейцарія. Ми намагалися, як мінімум, комуніцирувати двох художників, чи роботи рядом з другом знаходяться, щоб ідея перетікала одну в другу. Художники розписують стелю та стіни станції фарбою. На висоті працюють за допомогою спеціальних сходів та ліфту. На мою думку, найтяжче – це нахил стіни. Він ускладнює роботу. Інтернаціональний мурал – це соціальна реклама. Він має зміцнити національну єдність, кажуть у Міністерстві інформаційної політики. Вартість задуму – понад 3 мільйони гривень. Це унікальний проект, тому що ніде в світі ще не розрисовувалася станція метро. Приблизно ось такими малюнками та навіть яскравішими буде прикрашена вся станція метро Осокорки наприкінці листопада.